Вітаю! Ось ви бачите всі модельки з оцих паперових інструкцій. Бачите, аж дві такі товсті. От, це набір 11019 LEGO Classic. Хто вже дивився моє відео з розпакуванням, є воно на каналі, або самостійно вже придбав і побудував оці всі модельки, задумався, що ж робити з тим великим пакетом деталей, які залишились. Ось цей пакет, він великий, але деталей тут уже зовсім трошки. Тому що я зробила з них ще 5 невеличких моделек. Давайте глянемо, що ж я зробила. Буду показувати в тій черзі, як я робила ці моделі. Першою в мене була ось така. Напевне, це піратський корабель з вітрилом, яке рухається. Так. Наступним був такий квадроцикл. Досить простенька модель, як здається. Але тут була теж така неочевидна проблема. Колеса тут по-різному кріпляться. Треба було їх здогадатися, як прикріпити. Добре, що є колеса, їх можна по-різному в інших машинах використовувати. Пишіть в коментах, яку машину ви хотіли б з цього набору, щоб я зробила, або декілька, ну, на жаль, не одночасно. Можна зробити і зняти нове відео. Також третє, що я придумала, ну, ви бачите, все дивніше і дивніше. Таке щось, чи метелик, чи птах з такими дивними футуристичними крилами. От. Ну, тут цікаві різні способи зборки. Я думаю, вам теж буде цікаво подивитись. От. Ще такий несподіваний варіант. От. Він мені нагадує Тардіс. От. Можна тут ще й прокручувати. Ну, або якийсь такий, чи в будівлі, знаєте, що крутиться вхід, от, чи, можливо, якийсь такий подіум. От, так. Не хочу тут прокручуватись, але якщо на базу поставити якусь з Лего, то воно буде крутитися. Так, і останній. Це вже називається зібрала з того, що було, що залишилось. Такий міні-будиночок, да, тут таке віконечко начебто, і навіть дах з трубою. Ось ще 5 таких моделек в мене вийшло. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли з цього набору, щоб я зробила, побудувала. Коли я все це розберу, звісно, що буде більше деталей, буде більше можливостей, от, будувати ті ж самі різні машини, можливо, ще щось, можливо, у вас якась ідея, щоб воно там якось рухалось, якісь такі, ну, прикольні штуки, як отут в паперових інструкціях. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зараз будемо будувати.